Саме утоплення посідають третє місце серед причин смерті від ненавмисних травм, розповідають рятувальники. І діти займають далеко не останнє місце у цій статистиці. Запобіжні заходи елементарні, відомі всім. Проте з настанням чергового пляжного сезону статистика лише збільшується. З початком цього року на водоймах Тернопільщини загинуло 8 людей. Останні випадки трапились 11 травня. 11 травня на водних об'єктах сталося 2 загибелі. На ріці Дністер в околицях села Сновидів Бучацького району загинув чоловік 73-го року народження. Того ж дня в селі Сураж Шумського району в місцевому ставку втопився мешканець цього села 1957 року народження. Найчастіше причиною утоплення стає нехтування елементарними правилами безпеки на воді. Найперше, не можна залишати дітей без нагляду, вживати спиртні напої, запливати на глибину, перегріватись або переохолоджуватись, купатись під час шторму, стрибати з пірсів та інших підвищень. Відпочивати потрібно лише в спеціально відведених і визначених місцевими органами державної влади місцях. Купатися краще у безвітряну погоду при температурі води не нижче 18 градусів за Цельсієм і температури повітря не нижче 24 градусів за Цельсієм. Перед тим, як стрибати у воду, переконайтеся у достатній глибині водоймища та переконайтеся у безпеці дна. Ніколи не залишайте без нагляду дітей поблизу води. Не вживайте спиртних напоїв. На Тернопільщині зареєстровано близько 1000 ставків та озер, 26 водосховищ, більше 6000 кілометрів протяжності річок. Проте не усюди безпечно купати чи плавати. Не всі водойми забезпечені необхідною кількістю рятувальників та рятувальним обладнанням – човнами, рятувальними колами та мотузками.